Усім бажаю здоров'я. Сьогодні у нас 9 червня і в цьому відео я розповім, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку, а також ще розкажу та покажу, що сталося з одною з нашої розвідгрупи у Часовому Ярі. То я тільки що давав інтерв'ю для Еспресо ТВ, то спочатку подивимося, що я там розповів. Поїхали. Ми зараз долучаємо до нашого марафону Андрія Бабичева, YouTube, псевдо, військовослужбовця 93-ї бригади «Холодний Яр». Він перебуває на Бахмутському напрямку. Слава Україні, пане Андрію. Вітаємо вас. Героям слава. Ну що, просили би вас поділитися оперативною ситуацією. Зокрема, найбільшу цікавість викликає ситуація на півдні і на півночі Бахмута, там, де тривають доволі потужні бої. Так, вже кілька днів почалася активна фаза на Бахмутському напрямку, але це не значить, що будуть стрімкі проходи та вибиття ворога по всій лінії, бо все робиться дуже грамотно, скоординовано, з залучанням хаймарсів, артилерії, штурмовиків, піхоти, і все робиться для того, щоб, по-перше, це по максимуму зберегти свій особовий склад, і, по-друге, зробити все так, щоб ворог не міг вже оборонятися на цих лініях. По-перше, це з північної сторони. У нас там дуже гарний прохід до Берхівки іде. Саме у Берхівці йдуть бої зараз, і завдання пройти до траси, яка йде на Слов'янськ. Як тільки ми дійдемо до цієї траси, то з лівої сторони, де у них кліща була, де Орехово-Василівка, то ворогу прийдеться або відтіля відступати, або ми його вже візьмемо у кільце буквально за тиждень. Те, що стосується з південної сторони, наші війська просуваються не швидко, це десь 100-200 метрів на день, але завдання пройти там, де Кліщівка, і вийти до річки Бахмутка. І якщо ці два события у нас відбудуться, то саме місто Бахмут буде вже в оперативному оточенні, і нам буде простіше вже працювати вже по самому місті. Хоча хочу сказати, що у самому місті ніяких атак ні зі сторони ворога, ні з нашої немає. Ворог зайняв там оборону, він звозить техніку, там танків, в кожному районі танки, які ми дуже гарно палимо артилерією та дронами камікадзе. Але ми так і залишились, як місяць назад, на окраїнах самого міста. І зараз завданням просто наша артилерія розстрілює саме місто, де знаходяться усі бойовики. І нам все одно це спостережний пункт, або це якась бойова, там птур чи ще щось, нам все одно. Ми бачимо, де є рух, і туди вже арта відпрацьовує. Хочу сказати, що на даний час у артилерії снарядного голоду немає. Ми навіть не встигаємо обстрілювати те, що видають на день. То у нас ще застається днів, і ми працюємо 24/7. Хочу сказати, оцей день у нас передих був десь 1,5 години, і все. А то ми повністю обстрілювали саме Бахмут, там, де був ворог. То, в принципі, вже пройшли ті часи, де ми відкатувались, тепер ми йдемо тільки вперед і б'ємо ворога саме на Бахмутському напрямку. А за вашими спостереженнями, якщо порівнювати в кількість техніки ворожої, наскільки її більше, в якому вона стані, і сам настрій ворога, він який? Ну, про настрій це у них спросите. А про техніку хочу сказати, що у них багато техніки, у них танки, БТРи, все заїжджає, все у них є.
У них дуже багато артилерії і снарядів до них. У них дуже щільно працює контрбатарейна робота проти нашої артилерії. Постійно у небі орлани, ланцети. І вони вираховують наші позиції батарей і ведуть щільний вогонь по ним, щоб ми не могли крити їх піхоту для того, щоб наші штурмовики проходили. То з їх сторони опір дуже сильний, і у них є підтримка, і у них є чим воювати і ким. То дуже пекельні бої йдуть, і не треба думати, що якщо ми десь ідемо, то вже ворог йде на попятну. Ні, він міцно стоїть, він огризається, у нього є все для того, щоб це робити. Пане Андрію, якщо говорити про так зване відведення вагнерів, воно відбувається, відбулося, чи це був, так би мовити, лише шум білий з боку Пригожина? І водночас хотіли б вас розпитати про якість російських регулярних військ. Надходила певна інформація, що російські регуляри не будуть вестися на так звані обов'язкові м'ясні штурми, що в них трошки по-іншому це влаштовано всередині. Справа в тому, що вагнерівці їх вроді відвели, ми їх не бачимо. Регулярна армія, так, і крім регулярної, там ще є і ЧВКшники, там і різні груповання. Їх там багато дуже, і там солянку вони зробили, там вже не зрозуміло, хто там стоїть. Регулярна армія, ми ще не бачили, як вони ведуть себе у штурмах. А стояти у обороні, це, не знаю, ми не можемо сказати, які вони професіонали, якщо просто в обороні вони будуть стояти. Дякуємо вам. Андрій Бабичев з позивним YouTube, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр», був з нами на зв'язку, розповів про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. От така зараз ситуація на 9 червня на Бахмутському напрямку. Ще хочу сказати, що ворог продовжує обстрілювати усі ближні до Бахмута села і дуже щільно обстрілює сам Часів Яр. Я вже робив репортаж з самого Часового Яру. Хто не бачив, я залишу посилання на це відео. Але хочу сказати, що після нас на цьому «Хаммері» поїхала друга група аеророзвідки, і вони попали після виконання завдання, попали під обстріл, було пробито колесо, і вони вирішили їхати на Абадах, на безпечніше місце, бо був дуже щільний обстріл мінами. Я вам зараз покажу пару кадрів, як це було. На Ободі їдемо? Ні, там резина є, її не сняло. Отаке трошки неприємність, але завдяки, що броньована техніка, всі живі, здорові, і це головне. Резину ми вже заказали, купили. Дякую вам, що ви постійно донатите нам. Банка постійно відкрита для ремонту автівок нам. То ми від тіля зразу взяли кошти та все купили. І все гарно, ми чекаємо, зараз приїде резина. Єдине, що не можемо знайти сам диск на Хамві, то якщо у кого є десь узяти чи ще щось, то зв'яжіться зі мною у Телеграм, нам диск на Хамві потрібен. До речі, хто ще не підписан на телеграм-канал Motolife.ua, то рекомендую це зробити, бо YouTube практично усі відео робить 18+, і їх можуть просматрювати тільки ті, хто підписан, активований у самому Ютубі. І навіть не всім приходить оповіщення, що виходить нове відео. А в Телеграмі ви не будете пропускати мої відео.
Навіть я там викладаю ще відео, які в YouTube нельзя буде викладати, то там буде цікаво і можете задавати там питання мені вживу. Ну так, ситуація дуже складна, і ця трагедія, яка сталася на Каховській гідроелектростанції, це лише показує, які нелюди у власті росіян, які нелюди самі військові. І у нас єдиний вибір, їх треба просто знищити. Інших варіантів немає, бо те, що вони зробили, затопили дуже багато територій, погибли люди, погибли дуже багато звірів. От Нової Каховки хотів поїхати ще в мирний час зробити репортаж. Я там був років 10 тому. То хотів вже засняти там репортаж. І от так сталося, що тепер це буде зовсім неможливо, бо практично всі звірі, вони там загинули. Я вже мовчу про те, що скільки зруйновано домівок, сел, селищ, там, де жили люди. Але ми помстимося і робимо для всього, щоб перемога була не швидкою, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ, а Путін – гандон.